А от коли ж саме відбудуться вибори до Верховної Ради і чи реальний сценарій і з достроковим розпуском парламенту? Давайте запитаємо про це політолога Володимира Фесенка. Він завжди добре поінформований. Пане Володимире, я вас вітаю. Кажуть, що пан Зеленський вже в понеділок може підписати указ про розпуск Ради. Цікаво, що буде далі. Чи реально виконати цей указ, якщо депутати не захочуть просто розпускатися? Я не впевнений, що це може відбутися саме в понеділок, але от сьогодні я спілкувався з деякими депутатами, навіть з деякими керівниками фракції, і вони кажуть, що варіант розпуску Верховної Ради залишається актуальним, хоча в порівнянні з вчорашнім днем все ж таки вірогідність припинення повноважень парламенту стала трохи меншою. Пане Володимире, я знаючи вас, думаю, що ви спілкувалися не тільки з депутатами, так, а й з представниками нової команди. От якщо зібрати всі ці думки разом, ваш прогноз все ж таки, коли можуть бути вибори, влітку чи восени? Думаю, що навіть в команді Зеленського розглядають обидва сценарії. І варіант виборів дочасних, тобто влітку, і варіант чергових парламентських виборів восени. Мені здається, що вони будуть діяти в залежності від того, як відреагує Верховна Рада на і кадрові, і законодавчі ініціативи нового президента. Дійсно, якщо говорити про вибори восени, то пану Зеленському потрібен склад парламенту, який принаймні не буде стромляти йому палки в колеса. Дійсно. Якщо говорити про чинний склад усієї Верховної Ради, як ви вважаєте, зуміє президент Зеленський налагодити хоча б якусь співпрацю з нинішніми депутатами, або це буде, знаєте, протистояння з більшості питань і нічого більше? Думаю, що відповідь на це запитання ми отримуємо наприкінці травня. Це буде перший пленарний тиждень роботи Верховної Ради вже за нового президента України. Скоріше за все, от саме наприкінці травня будуть розглядатися і кадрові питання. І тут має бути подвійна процедура. Спочатку треба звільнити і двох міністрів, які вже пишуть заяви чи написали заяви про відставки, і генерального прокурора, голову СБУ, можливо, керівника Нацбанку, поки ще невідомо. А після цього проголосувати за кадрові пропозиції нового президента. Я не виключаю, що вже в цей тиждень з'являться і перші законодавчі ініціативи президента Зеленського. Ось тоді і побачимо. Готові депутати підтримати ініціативи нового президента чи ні? Якщо не будуть готові, ось тоді вірогідність розпуску Верховної Ради, на мій погляд, значно зросте. Пане Володимире, я все ж таки знову нагадаю, що ви завжди володієте великим обсягом кулуарної, скажімо так, інформації. Прізвища якісь ви можете назвати, які вже в кулуарах обговорюються? Хто може очолити тільки що названі вами відомства? Наскільки я розумію, остаточних рішень поки що немає. Можливо, в ці вихідні, напередодні інавгурації, з переліку, достатньо обмеженого переліку кандидатур будуть визначатися, хто буде у нас новим генпрокурором, хто буде міністром закордонних справ. Поки що в тих спілкуваннях з різними людьми, в тому числі з команди Зеленського, ніхто не називає вже визначені прізвища. Так що інтриги залишаються. Так, інтриг дуже багато, і всі вони поки що залишаються. Дійсно, ви праві. Дякую вам за ці відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був політолог Володимир Фесенко.